доброго дня. Причина остановки. Проводится відпрацювання території міста Києва, в частності Голосіївського району, до 30 числа цього місяця. Документ є? Що? Документ якийсь є. Які документи? Про відпрацювання. Про відпрацювання, всі документи для службового користування. Якщо ви хочете переконатися, є офіційний сайт департаменту. Подождите, якщо це ДСК, то це для вашого користування внутрі структури. Я тут ні при чому ваше. Ви говорите ДСК чи що? Подождите, інспектор, це ДСК? Да. Ну так это для внутреннего користования структуры, внутри структуры. Я работал в госструктурах, я знаю, что такое ДСК. Я вам вас, по-перше, повинен ознайомлювати з цим наказом. Це перше. Поясніть мені, будь ласка. На підставі Конституції 57 статті. Що там за значення? Усі нормативні акти, правові документи повинні бути доведені до відома громадян. Ті, що не доведені, являються нечинними. Розумієте? Яким чином доведені? Зараз покажіть мені копію. Ні, до якого числа? Вся інформація є на офіційному сайті. Давайте будемо вашу службу. Вся інформація, вона доведена і розповсюджена. Вона не доведена. В чому справа? Я не зобов'язаний лазити по вашим сайтам. Я громадянин України, просто її щоб по дорозі. Яким чином ми пояснюю вам? Поясніть мені, будь ласка. Чином таким, щоб показати мені копію документа. До якого числа операція? Операція до 30 числа. Я вже вам пояснив. Операція з приводу чого? По поводу чого операції? Транспортних засобів, які ввезені на територію України та не розмитнені або не залишили територію України. У мене машина не розмитнена? Ні, я ж не кажу, що вона не розмитнена. Ну так у мене українські номера. Від'явіть, будь ласка, реєстраційні документи, щоб я бачив, що так, вона українська. ЕЗ. 0105. На Лесі Українки ви мене вже зупиняли пару днів назад. Документи. Я на Лесі Українки не працював пару днів назад. Я вас можу трошки розповісти. Посвідчення ваше. Напишемо на вас скаргу. Що ви кажете? Кажу, скаргу на вас буду писати. За що? З цього дня починаєте спати неспокійно. Що ви кажете? Я говорю, з цього дня починаєте неспокійно спати. Не треба мені погрожувати. Гражданин, я не погрожую, я вас предупреждаю. Ні, не треба мені погрожувати. Я вас предупреждаю. Косвицький Вячеслав Вікторович. В секунду. Ту секунду. До якого числа? Ви бачите, до 15 року, до 03.11.2015. Так точно. Пред'явіть, будь ласка, документи. Я вам пред'являти нічого не буду. Чому ви нічого не будете? Основання які? Шановні, будете пред'являти? Основання які? Я ж вам пояснив, все пояснив. Закон України про міліцію. Так, минут 5 ще стою. Минут 5 ще стою і їду. Либо несите мне... Либо несите... Два свитка. Присутні стіни. Буде вам запропоновано. Останавливаюсь. З'явили документи. Останавливаюсь. Це буде знято на відеокамеру. Запрещаю. Шановні. Запрещаю. Ви не виконуєте законних вимог працівника міліції. Вимоги є незаконними. Законними, шановні. Вимоги є незаконними. Згідно закону України про міліцію, стаття 10 пункту 21.1. Так. Є законними. Так. Є 12 підстав для зупинки транспортного засобу. Так, далі. Є одна із них. В ході відпрацювання, цільових відпрацювань, оперативних заходів, працівник міліції має право зупинити транспортний засіб, перевірити документи на транспортний засіб, які не дають право керування та користування на транспортному засобі. Пояснити суть скоєного правопорушення. Шановний, немає. Як це немає? Я ж вам пояснив. Пункт 21.1. Будь ласка, пред'явіть пункт 21.1. На транспортний засіб. Пункт 21.1. Я ж вам пояснив, пункт 21.1. І пояснити суть скоєного правопорушення. Або пояснити суть скоєного правопорушення. Не я або. Вам пояснив, ви нічого не порушили. Так. Ви проводите відпрацювання, будь ласка. Документ. Документ на відпрацювання. Свідоцтво про реєстрацію. Документ на відпрацювання. Свідчення водія. Документ на відпрацювання. Нема документа. Ви маєте право вимагати. Ви до чого вимагаєте? Ви хто такий? Значок де ваш? Значок де ваш? Будь ласка, ось, що ви не бачите? Не ось, а он закрит жилеткой. Давай пишем, тоже будете спать неспокойно. Не чую. Я кажу, тоже будете... Я не погрожу, я вас предупреждаю. Вы незаконное это самое. Сейчас, секунду. СЗ-0091. Секунду, я не записал, господин инспектор. Предъявите, пожалуйста, документы. Предъявить выставку початку сегодня. Я предъявлю. Я вам говорю, что проделаю.
Я тебе сейчас постукаю, ты, бля, я тебе сейчас постукаю, что ты мне стекло хочешь разбить или что? Иди сюда культурнее. Посвідчення своє покажи мені. Посвідчення. Я маю право тикати тобі. І тобі так само. Посвідчення показав. Посвідчення показав. Я також громадянин України. Ви при исполнении служебних обязанностей. Я громадянин України по-перше, а не Миколаїв. Что? Я громадянин України по-перше. Ви сейчас при исполнении служебных обязанностей. Это ваш полуграмотный полковничка Резников рассказывает, что вы физическая особа при исполнении. Покажите мне посвідчення. Ви мене не відволікайте, я перепишу його посвідчення. Покажите мне посвідчення, до якого оно може бути у вас просрочено. Не просрочено. Оно може бути у вас просрочено. Ви маєте право перевіряти, просрочено воно чи не просрочено. Я маю право. Ви мене зупинили, чи я вас зупинив? Ви маєте право. Я як громадянин України маю право контролювати вашу діяльність. Вам це понятно, Борис Олег? От держи, от час будеш держати, поки я не перепишу. Рот закрою так. Що ви говорите, шановний? Борисовець Віталій Миколаївич. Так, до якого? Рот закрой. Нормально вы остановки без причины достали, объясняю. Достали. Или ты мне сейчас оружием будешь угрожать, как ваши, блядь, эти долбоебы, тягуны всякие. Конечно, там, шановный. Свистуны, вареники, там, кто там еще у вас? Свистуны, вареники. Да, это тягун, свистун, вареник, наконечный этот мудила там. Документ мне покажите, то, что проходит операция. Где прописано, что мы должны попасть? Я вам объясняю. Дело... Я вам поясняю, инспектора. Я вам объясняю. Дело в том, что каждый месяц меня останавливают 12-15 раз. И рассказывают мне о том, чтобы я давал запрос в департамент НАИ и на Хмельницкого 54. Каждый месяц я даю запрос. Сейчас не проводится никакая операция. Я уже их там всех достал. И поэтому они мне говорят, давай мне эти самые фамилии тех инспекторов, которые тебя отправляют в департамент ГАИ и на Хмельницкого 54. Понятно? Мы вас туда отправляли, товарищи? Каждый гаишник мне рассказывает о том, чтобы я давал запрос. Скажите, пожалуйста, чьи? Вам задали запитание. Я вам объясняю, что начинайте с этого дня, сегодня какое число? С этого дня начинайте плохо спать, инспектора. Плохо спать? Да, будем вам портить нервы. Спросите, спросите своих коллег, я не погрожу, я вас предупреждаю. Вы своих коллег спросите, которые постоянно останавливают без причины. Как у них там дела сейчас? Нормально. Ну то, что нормально дела, это потому что вы беспредельщики. Понятно вам? Или нет? Я вас не звонивачу, я констатирую факт. Я констатирую факт. Я констатирую факт. Не занимайтесь херней 0327. Я предъявлять вам без причины ничего не буду. Я не відмовляюся. Должна быть законная причина остановки, инспектор. Перед вами стоит працівник милиции. И что, если вы стоите передо мной? И что, если вы стоите? Я вам объясняю, у меня есть официальный ответ, что операции в этом месяце не проводятся никаких. Это ваши слова. Что вам показать? Согласно пункту правил 2.4, что я вам обязан предъявлять? Какие документы? Правильно. Правильно. Я вам не обязан предъявлять никакие ответы на запросы. Вам понятно? Тогда не оперуйте, будь ласка, цими відповідями на якісь запити, які ви проводили. Тогда и вы не оперируете всякими операциями, которые не проводятся. Вы все сказали? Да, сейчас я завожу машину и еду уже. Вы что, или будете бежать перед машиной с пистолетом? Документы на автомобиль. Встаньте, да. Кобуру на изготовку, как там этот сам. Как наконечный вас ваш любит там. Навище? Это самое, за пушку хвататься. Навище вы сегодня? Документы на право кормить, предъявите мне, я... Послушайте. Ничем не завязаны вам предъявлять, то, что вы не знаете. Я вам объясняю, есть статья Конституции номер 57, согласно которой я имею право знать. Согласно которой я имею право знать, понимаете?
документы, які не доведені до від... Вам назвали причину остановки? Парить не про операцию, как всегда. Про какую операцию? Про... Которая не проходит. Так покажите бумагу. Так я требую бумагу, он мне не хочет показать бумагу. Понимаешь? Згідно чого ми зобов'язані вам... Згідно статті Конституції номер 57, усі нормативні документи, правові акти мають бути доведені до відома громадян. Ті, що не доведені до відома громадян, являються нечинними. Он мне сказал, что это ДСК для службового користування. Для службового користування документи используются внутри структури, ви понимаете или нет? Внутри структури. Гражданин України ні при чому к вашому ДСК, ти мене поняв или ні? Я имею право тикати, даже послати тебе. Я тебе сказав. Все. А, побіжав. Пушку? На изготовку пушку, как наконечный долбоеб, там ваш там на пушку хватает. Ну что? Я вам не буду не предъявлять и не задерживайте меня. Не задерживайте меня. Я вам объясняю, я вас прошу предъявить мне бумагу. Я понимаю, но бачите, что меня не может предоставить. Они правомерно остановились. Есть указ президента. Он ориентировку не видел, он ничего не видел. Вы выполняете ее? Вы назвали ему причину документа? Что? Яка? Это не причина зупинки. Но это ваша особистая думка, что проходит операция. Все, гуляйте. Я знаю. Розумієте? А що має вищу юридичну силу? Закон України чи указ президента? А Конституція має юридичну силу? Усли? Товариш. Конституция имеет юридичную силу. Сам так вот я тебе объясняю, согласно статье 57, маєте довести до відома громадян. Ты розумієш чи ні? Довели. Документ. Документ. А я тебе говорю, что у меня есть ответ официальный на запрос. Я не обязан лазить по сайтам департамента ГАИ. Я тебе объясняю, у меня есть официальный ответ от департамента ГАИ Хмельницкого 54, что не проводится никаких операций. Ты понимаешь или нет? Я не знаю, які вам видавали запити, які вам відповіли. Я не знаю, яка проходить у вас операція. Я вам роз'яснив, яка. Інспектор вам тричі роз'яснив. Що, під колеса будеш пригати, чи що? Та ні. Під колеса будеш пригати, чи що? Будь ласка, пред'явіть документи на право керування та користування... Під колеса будеш пригати, чи що, сли? Под капот! Я вам повідомляю, що в ваших діях вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. Какого? Непред'явлення документів на вимогу працівника міліції. Тобто порушення пункту... На законних основаннях! Слышиш? Слышиш или нет? На законних основаннях! На законних основаннях? Да, законних оснований нет. Ты меня слышишь вообще или нет? Законних оснований нет. Где законні підстави? Що, хаїди? Що ти либишся? Що ти либишся? Спецстойло? Що ви либитесь вообще? Документи, будь ласка. Я тебе говорю, що тебе не будуть показати ніякі документи. Друге, вас попереджую. На предмет чого документи? Ваші ознаки. Хорошо, давай сначала. Давай сначала. Операція по поводу чого проводиться? Ти мені сказав, нерастаможені машини. Ти мені сказав про нерастаможені машини. Да, от я сказав. Да. Так не растаможенная у меня машина на украинском. Покажите, пожалуйста, что покажи? Ты что? Ты что, на приколе или что? Не могу понять. Я что, буду без документов ездить? Вам мне хер делать или что? Я не знаю. Что ты не знаешь? Мы не знаем, чи ездите вы с документами, чи... Я езжу с документами, но должны быть законные основания. Вы кобра просто охеревшие. А вы охеревшие, кобра, или кто вы там? Спецстойло, бля. А? Спецстойло. На русском языке, да, спецстойло. Да. Вы неправильно зрозуміли. Переведіть, будь ласка, забийте собі в Google і переведіть. Що ти, знаєш, що такое Google? Ти знаєш, що такое Google? Значить, смотриш ролики, значить, да? Третій раз повідомляю, що у ваших діях містяться ознаки адміністративного правопорушення, передбачено статтею 126 частиною 1. Об'ясняю. А саме непред'явлення документів. Об'ясняю. Ваших дійствах. Ваші дійства. Пред'явіть, будь ласка, для перевірки документи на право керування та користування... Причину остановки об'ясніть. Назначені в пункті правил 2.1. Какая причина остановки? Ми вам вже пояснили. Зупини два понятих, складемо до виконання. Товариш водій. Давай. Є документ, встановлюючи вашу особу?
Есть, конечно. У меня есть. У меня есть это самое водительское удостоверение. Так предъявить, пожалуйста, его. На каком основании? На каком основании? Він повинен встановити вашу особу. Ну так і ви більше не знаєте. Встановити вашу особу. Отойди від мене на два шага. Отойди від мене на два шага. Чому? Тому що я так хочу. Ви себе нормально почуваєте? Нормально, а ти себе нормально почуваєш? Ти може не обідав сьогодні? Не нервуйте. Ну може сьогодні не обідав? Переживайте, надо нас хвилювати, хорошо? Я не хвилююсь, какие-то нервные оба, не, два неадеквата. Телефон, телефон убери. Телефон убери. Я снимаю свою идею особенно. Ты не имеешь права снимать этим телефоном при исполнении служебных обязанностей. Добро, добро. Иди броди. Не вам заборонять и не вам вирішать. Это не видно понять, что Че ты такой наглый черт, а? Че ты такой черт наглый, скажи мне? Педрила, блядь. Уйди с дороги, мудак! Уйди с дороги, дурила! Я говорю, что ты такой наглый, а? Что ты такой наглый, я тебя спрашиваю? Уйди с дороги. Документы предъяви, документы. Уйди с дороги. Какой настойчивый ты наглота, бля. Какой настойчивый. Чему вы ображаете инспектора? Чему вы не обращаете? Потому что... Потому что он действует незаконно. Он нарушает мои права прежде всего. Он нарушает мои права прежде всего. Ты понимаешь или нет? Что ты такой тупой? Потому что вы меня задерживаете незаконно. Что ты лыбишься, ты, бля, черта. Потому что вы задерживаете меня незаконно. Убери телефон, мудил. Убери телефон, бля. Ты что лыбишься, дурачок? Дурачок, ты что лыбишься? Не знаешь, да, мудила? Алло. Да, привет, чё. Да у него там это самое. Не, наоборот, она у него не греется, а не набирает температуру. Да, да, да. В 39-м кузове. Сказали термостат там этот самый. Там электронный есть какой-то вот этот, но это не он, а просто сам термостат подклинил, короче, и не прикрывает, понял, типа, и она у него включил печку, и стрелка пошла вниз, да. Ну, поменяй там, поехал к этому, к Володе на институт химии туда, там он по 39-м кузовом, да, да. Ну, поменяй в течение дня. Думаю, нормально. Ладно, давай его этот немного занят, этот мусорьё тут. Угу. Угу. Да. Гаишник, черт сказал, сейчас остановим нормальных пацанов. Останови нормальных пацанов, ну да.
Ви чуєте мене чи ні, будь ласка? З вами все нормально? Товариш водій! Іди, броді, бля! Іди, броді, бля! Ви мене чуєте чи ні, товариш водій? Товариш водій, ви мене чуєте чи ні? З вами все гаразд? Не гупуй, бо я зараз вийду тобі на гупую, понял? Я сейчас выйду и морда будет синя. Давайте, ребятки, идите. Давайте. Сейчас с тобой что-то трапится. Что тебе надо? А? Что тебе надо? Предъявить, пожалуйста, документы. Вы отказываетесь предъявить документы? Основание. На основе того, что вам разъяснили причину зупинки после зупинки. Поэтому, пожалуйста, предъявить документы на право керування та користування транспортним засобом. Пожалуйста, мне копию приказа и номер приказа, по которому приходит операция. Номер приказа від 2.01.13 року. До 31.01.13.12.00. Копию, пожалуйста.
Не маю права. Згідно чого ви взагалі це вимагаєте? Згідно статті Конституції номер 57. Не передбачено, щоб я вам пред'являв копію наказу. Не передбачено, щоб я вам пред'являв незаконну зупинку, видавляю вам документи. Тобто ви відмовляєтесь, так? Ні, добре, я не відмовляю. На вас складається тоді адмін матеріал. Я не відмовляю. Не відмовляєтесь? То пред'явіть, будь ласка. Товариш судді, ви чуєте мене? Що ти хочеш? Пред'явіть, будь ласка. Слухай, ти мене запарив. Право керування та керування транспортним засобом. Які документи інтересують? На, дивись. Під скло можна, під скло, щоб закрити. На, смотри, придурок, блядь. Я достав, мудак. Переверніть. Блядь. І свідоцтво про реєстрацію, будь ласка. На, придурок. Так? Так, витягніть скло ще, будь ласка. Все, ти доволен? Все, на все добре. Так це треба було потрібно зразу зробити. Ні, не втрачати треба... час, а так втрачаєте свій час. Ні, не все так там просто. Все добре, то. Слышиш, Вася, не все так просто. Не все так просто. Все, дорогі вам. Тащи, блядь.